Акції солідарності на підтримку ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова відбуваються більше як у 60 містах України та світу. 2 червня минає 20-й день голодування політв'язня. Режисера Олега Сенцова та активіста Олександра Кольченка затримали в Криму 10 травня 2014 року. Обох звинуватили у підготовці терактів. Кольченка засудили до 10 років, а Сенцова – до 20 років позбавлення волі. Те, що люди зі всього світу об'єднуються заради однієї мети. Мети, перша основна мета – це людина. Людина, яка за ґратами. 14 травня 2018 року напередодні чемпіонату світу з футболу Олег Сенцов оголосив безстрокове голодування. Він вимагає звільнити усіх українських політв'язнів, які перебувають на території Росії. Ми покажемо червону карту Кремлю, тому що цей захід приурочений якраз до того, що у Росії буде проходити чемпіонат світу з футболу. Слідом за Сенцовим голодування оголосив і Кольченко. І зараз за Олегом вже починається така хвиля голодування політв'язнів. Можливо, саме це і змінить якось ситуацію, і це по загострення, яке зараз іде, нарешті змінить ситуацію. Якщо всі люди об'єднаться і будуть все время показувати такими акціями, що ми єдині, то ми сподіваємося, що і так і буде, що він стане свободним чоловіком в свободній країні. Масово акції «Сейв Олег Сенцов» відбулися з 1 по 2 червня. Проте висловити свою солідарність із бранцями можна і після того. Якийсь час обмежи себе в прийнятті їжі. Просто таким чином, засвідчивши свою солідарність. Я думаю, що людина відчує це. У Росії та анексованому Криму 64 українські політв'язні. 27 із них перебувають саме на території Російської Федерації. Оля Василець, новини 9 каналу.